В Одесі громадські активісти штурмом взяли будівельний майданчик у популярному прибережному районі Аркадія. Вони твердять, роботи тут ведуть незаконно, без документів. А там, де раніше були пішохідна алея і зелена зона, з'являються торговельні центри. Подробиці в нашому сюжеті. Ось такою центральна алея знаменитого пляжу Аркадія була минулого року, а такою вона є сьогодні. 2 гектари обнесені парканом, усередині будівельна техніка. Мовляв, ведеться реконструкція майданчика. Але громадські активісти не вірять, на територію їх не пускають. Люди намагаються перелізти через огорожу. Паркан ламають активісти правого сектора і самооборони Одеси. Усередині монтуються залізобетонні каркаси, працюють бульдозери та крани. Активісти стверджують, усе це робиться без дозвільних документів. На місці працівник інспекції архітектурно-будівельного контролю каже, у підрядника є декларація на виконання лише підготовчих робіт. Як бачимо, виконуються роботи, які, в принципі, дають підстави вважати, що підрядником виконуються не підготовчі, а будівельні роботи. Під гомін натовпу представник забудовника виправдовується, мовляв, кладуть плитку, оздоблюють мармуром клумби і фонтани. А бетонні каркаси – це лише для зміцнення підпірної стінки біля схилу. Тут ми зараз підготовлені роботи, чи все-таки строїтельні? Дуже тонка грань між ними. Тобто, смотрите, обычно підготовка мощення – це підготовлені роботи. От ми на них акцентуємося зараз. Люди обурюються і вимагають термінового втручання правоохоронних органів. Активісти впевнені, що реконструкція пішохідної алеї – це лише прикриття для більш масштабних проєктів. Я можу сказати точно, що, во-первых, це будуть тут торгові павільйони, вони вже розположені у вас за спиною. А во-вторых, є основання предполагати, що тут буде аквапарк. У підсумку інспектори вручили підряднику список документів, які йому тепер необхідно надати, і водночас проводять перевірку. Вона закінчиться не пізніше, аніж за тиждень, і в підсумку може обернутися судовим позовом про тимчасове призупинення робіт. Алею, до речі, забудовник планував здати в експлуатацію до травневих свят. Ольга Сас, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал «Інтер», Одеса.